Попереду концерт у Хмельницькому, а далі гастролі за кордоном, говорить художній-керівник оркестру Тарас Малик. Маємо честь вітати в нашій філармонії, в нашому місті диригента з Австрії Парвіза Яхьєва, якого вже хмельницька публіка, до якого вже звикла. Ми не вперше з ним працюємо. Зараз у нас дуже цікава співпраця, тому що 30 жовтня цього року відбувається концерт, підготовчий цикл до концертів у Відні. У нас в Відні заплановано два концерти – 3 і 4 листопада. 3 листопада в Нюштадт-Вєна і 4 листопада у місті Відень в Мюзикферайн в Золотому залі, в одному з кращих залів Європи. Парвіз Яхьєва каже, Хмельницький академічний симфонічний оркестр запросили до Австрії не випадково. Оркестр дуже серйозно працює, саме дуже професійно працює, можна сказати, інтернаціональний рівень. Останні два роки ми їздили до Відня, у нас були 3 чи 4 концерти і помічали, як оркестр добре виконує. І саме хотіли запрошувати Хмельницький оркестр, тому що надто високий рівень. Публіка останній раз 10 хвилин стояла і аплодувала. Тому я продовжую співпрацювати з ними, є результат і я знаю, що дуже добре вміють виконувати музику. Тридцятого жовтня тут у нас ми виконаємо невелику частину з тих творів, які будуть представлені вибагливій віденській публіці. Приємно, що тут у концерті 30 числа візьмуть участь також солісти філармонії Анна Попова і Фатіма Чергіндзія, які виконують кращі арії з оперети «Королева Чардашу» Кальмана. Також буде відомі твори українських композиторів Левка Колодуба, частинки з його українських танців, овертюра до опери «Тарас Бульба», овертюра до опери «Гулака Артемовського» «Запорожжя за Дунаєм». Як ви розумієте, це все такий, я повторюся, але цикл підготовки до цих дуже важливих концертів в Австрії, в Відні. Концерт відбудеться 30 жовтня о 18:30. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.